Чуєте, куме? А ви пробували п'ятизвіздочний конячок, а? Рахується, якщо я спочатку пробував трьохзірковий, а потім двохзірковий? Рахують. Ну, тоді пробував. А от согласитесь ли ви, куме, що отой п'ятизвіздочний коньяк взагалі ніяк не сравніться з нашою самогонкою? Ну, це як, знаєте, о, ну от скажіть, от ви мені друг? Друг? Ні, куме, ніфіга ви мені не друг. Смисно? Тому що ви мені кум. Понимаєте, от кум – це самогоночка, а друг – це п'ятизірковий коньячок. Знаєш? Гарно сказано. За це й вип'ю. Так. Що? Пес би тобі бороду лизав! Я тільки маму з Ярчиком на автобус посадила, воно вже наклюхалося! Чого це наклюхалося? Ми просто дегустіруємо. Ти що, банку відкрив? Ну ми з мамою тільки сьогодні їх закатали, ти! А ми дегустіруємо! Гротяку закрий, дегустатор! Ану, пішов звідси, поки я тобі рецептори не повідбивала, пішов, кажу! Яриночко, ну не починай, ну. Ага! Ага! Я ще не почала! Баночку свою заберу. Баночку? Баночку, значить, да? Тю-тю-тю-тю! Будь ласка, пішов звідси, кажу, щоб я вас обидвох в місті більше не бачила! Ясно, понятно? Юрчик такий собі добрий овоч, Яринка його тримає власноруч. Поруч із ними ходяча проблема, кума на все є ідея і схема. Місцевий дільничий процес контролює, але коли віра його не хвилює. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди. Дай прес, дехто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні. Юрчик, вставай на роботу! Раз! Два! Не кричи тихо, ну що ти це з самого ранку кричиш? Ой, вибач, а що таке? В когось болить голова? Чому тут, чого в мене не болить? Ти просто всі сусіди розбудиш. Юрчик, всі сусіди вже давним-давно на роботі, на відміну від тебе. Все, йду, йду. Фіга, тички тебе. Чуєш? А де вся вода ділась? А, вся вода, значить, диви. Мій чоловік вчора зі своїм бившим другом гнали самогон, і вся вода їм знадобилася для конденсації. Я понял. Ага. О, куме, як завжди, вчасно. Юрчик, ти забув сумку з огірками. Чекай, сумку. Сумку забув. А знаєш що, Юрчик? А я з тобою піду на базар. А то прям чую моє сердечко, що якась зла сила тобі мішає. Ой, так мішає. От я прям аж спиною чую, да. Пішли, пішли, Юрчик. Вірунчик, привіт! О, я такий голодний. Слухай, я по чому сосиски, а? Саша! А? Ти прикалуєшся чи що? Ти не бачиш, що я сумна? А чого ти сумна? Хочеш, я зараз в тебе всі сосиски куплю? Саш, ну при чому тут сосиски? Пофіг мені взагалі на сосиски. Ні, ну кажи, якщо хочеш, то купляй, але діло зовсім іншим. Коротше, в мене на вихідних зустріч випускників, розумієш? І туди точно приїде ця Ленка Кавуниха з города. І як починає зараз хвастатись своїм чоловіком, який її золота накупив куча, повіз Турцію, фотки буде показувати. Коротше, я не можу в такому вигляді піти на цю зустріч. Розумієш мене? Ну так, да. Фартух краще зняти. Саша, бери сосиски і вали звідси. Вір, ну чого ти, Вір? Чого? А того, що, Саша, в мене немає ні чоловіка,
Ні золота, ні фоток з Турції, ніфіга в мене немає. Я не можу на це в грязь впасти. Ну, в мене є ідея. Ага. Коротше, якщо б я на зустріч випускників з'явилася б у нових серіях з бріліками, які мені подарував мій коханий Сашко, поліцейський, це була б зовсім інша справа. Вони б точно всі рота закрили. Я тебе, Віра, поняв. Добре. Але тоді доведеться почекати років так 80. А? Я всю свою зарплатню буду витрачати на хліб, воду буду пити з ставка, ну і тоді назбираю тобі на сережки. І потім у твоїх випускників, ну якщо ж вони будуть живі, челюсть вставна точно відпаде. Угу. Саш, не драматизуй, я тебе прошу. Ось, подивись, я знайшла сережечки з бріліком. Брілік зовсім маленький і скидка. Всього 3000 гривень. Так? Да? Да. Ну дай да. Подивитися. Сосиски поки не давай. Так, які саме? Оці мені подобаються. Я тобі кажу, Юрчик, ще раз я те з тим кумом побачу, я не знаю, що я вам обидвом зроблю, ясно, понятно? Підходимо, покупаємо. Огірочки, помідорчики, укропчик, все домашнє, все своє. Що ви так валаєте? Того, що ми так привлекаємо клієнтів. Помідорчики, огірочки, укропчик, що вам, дівчинка? Помідорчики, огірочки, яблучка, укропчик. Чуєш, що, Юрчик? Що? А що це ми продаємо то саме, що й усі? Ну, що ти посадила, то я й продаю. Так ти мені стрілки тут не переводь, будь ласка. Подивись, у тих то саме, у тих то саме, у тих то саме. А коли ще продавець сидить ось таким от лицем, то ти хіба щось торгуєш? Що я зроблю? Я знаю, що зроблю. Коротше, треба продавати те, чого ні в кого немає. Глянь. Аліну? Та її ніхто не бере, тому що в неї характер гірше, ніж у Трампа. Ти що? Та маля, яку Аліну? На фартухі подивись. Юрчик, ми будемо продавати екзотичні фрукти. В смислі, ти ще знаєш, скільки вони коштують? Де ми гроші візьмемо, а? Я знаю, де. Пішли. Збирайся, кажу, все одно, тим лицем сьогодні ніц не вторгуєш. Давай, пішли. Так, Вірунчик, дивись. Є такий варіант, є ще такий, і ось цей мені подобається найбільше. Да. Саш, Сережок не видно. Ну так правильно, я ж тобі прически показую. Тут всі з розпущеним волоссям. Подивися, як гарно, а? Якщо волосся розпущено, то Сережок точно не буде видно. Ну так, да, правильно. Який ти молодець, Сашенко. Значить, Клименко прийде і буде хваститись новим мужиком. Лапутько – новим ланосом. А я – класною новою прическою, да? Віра, ну немає в мене грошей. А зарплата тільки через 2 тижні. Я знаю, коли в тебе зарплата. Ладно. Так. Тримай. Це тобі на сережки. Ну, це в борг, запам'ятай. Отличні новості. Ну, тоді давай ще сосиски. Господи. Привіт, Вірунь. Привіт. Пане участковий. Здрасте. О, я не поняла, а що це ви до магазину із повними торбами? До магазину з пустими треба ходити. Віруня, який продавець, така й торгівля. Коротше, Вірунь, я до тебе по одному ділу. А ти би не могла мені позичити 3000 гривень? Ненадовго, на пару днів буквально. Та я би з радістю, але я вон уже Сашкові позичила. Блін, Сашко, а тобі до коли треба? Ну, взагалі-то вони мені не дуже треба. Що? Добре, Яринко, бери. Да? Да. Ой, дякую тобі, Віруня. Але повернеш мені у п'ятницю, бо в суботу в мене цей зустріч випускників. І пам'ятаєш? Да, пам'ятаю. Віруня, ти найкраща. Дякую. Давай. Все, пока. Пішли, Юрчик. До побачення. Пішли, хочіше. Дай, зараз я тобі дам. Непотрібні. Чого вони тобі непотрібні? А я? А фейхоа ви пробували? О, пробував. І що? Тільки варення. Як воно? Хороше.
Да? Ну, значить, давайте фейхоа 2 кіло, ще манго 3. Ага. Ще модно серед молоді авокадо. А ви звідки знаєте? Ну, так в молодості. Отак, замість масла на хліб намажеш, смакота. Ой, дід Петро, ви як скажете, фрукт на хліб намазав. Кіно. Ой, так давайте ще бананів. Угу. Юрчик, я сказала, ніякого кума. І ананаси давайте теж. Ага. Ага. Так, а скільки там вийшло? Зараз. За фрукти 2800, угу. Плюс доставка 100 гривень. Ну і мені. Добре, замовляйте, да, замовляйте. Ага. Дякую, дід Петро. Юрчик, пішли додому. Будете вичухувати, аби ти мені завтра на базарі був свіжий, як огурчик. Пішли. Ще раз спасибі, дід Петро. Спасибі. Спасибі не авокадо. На хліб не намажеш. Кокос 25 гривень. Угу. Так, пиши далі грейпфрут 45. Юрчик, ну що ти пишеш? Грейпфрукт. Я сказала грейпфрут. Так я наче так і не писав. Так, ладно, давай я буду писати, ти розкладай. Угу. Прошу. Дякую. О, доброго ранку! Доброго ранку! О, ранок добрий, можна і покричати. А ви кричіть, тільки вам ближе. Називайте клієнтів, все одно не сьогодні будуть біля нас. Та ви що? А це тому, що у вас в асортименті з'явилася картопелька мутірована. Це ваші шуточки мутірована. А це, між прочим, кокос із реклами Баунті. Так що, якщо ви хочете сфотографіруватися, давайте скоріше, поки до нас очередь не вистроїлася. Спасибо, спасибо, що сказали. Молодець, Юрчик. Угу. Внучка, а ну зваж мені цю диньку. Ой, а це не динька, бабусю, це памело. О, інтересно, ще такого не пробувала. Ото попробуйте, дуже смачно. На 45 гривень вийшло. Ого, хай Бог милує. Дівеньки, а у вас динька є? Да, да. А по 8 гривень. О, давайте. Бо ваші сусіди вже геть подуріли. Да, да, да. Ні, ну, для бабки то реально дорого. Ну, согласен. Але сьогодні у нас ще поки ніхто нічого не купив. Понимаєш? Та того, що по базарю одні бабки ходять, подивись. Ой, я смотрю, у вас така черга. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, нема де пройти. А ви хоч перекусити сьогодні встигли, а? Ха-ха-ха, дуже смішно. Що, що? Добрий день. Здрасте. А що це у вас таке інтересненьке? Ой, все дуже інтересне, вибирайте. Боже, а ціни? Не дуже інтересненько. Це ж дорого, ну ви що? Будуща бабка. От дивись, займатися спортом – це корисно? Корисно. Ага. А фрукти – це корисно? Корисно. А якщо займатися спортом при помощі фруктів? Це ж виходить вдвоє корисніше, правильно? Полегче. Що полегче? Полегче було б, якщо ми це все продали б. Понимаєш? А, це типа я винувата, да? Я сказав, ми, якщо продали, ми. Але мав на увазі я, так? Ти прекрати вже, починаєш. Ти лише подумай, як нам то все продати, тому що ще пару таких ходок, я стану такий накачаний, красивий, молодий. У мене появляться поклонниці. А воно тебе треба. Ой, Юрчик, поклонниці! Не зміши курей, поклонниці! Обожди. Точно. Поклонниці. Нам потрібен поклонник наших фруктів. Такий, знаєш, підставний покупець, який буде створювати такий штучний ажіотаж. Да. А чуша, ти знаєш, Іринчка, а в мене є один мужчинка на приметі. Він такий фруктовий авторитет. Ага. От за ним
От за ним. Точно люди підуть. Я кажу. Я сказала, ніякого кума. Короче, є в мене один кандидат. Зараз я йому подзвоню. Пішли. Що за кандидат? Я тобі зараз розкажу. Наконець-то! Невже ми тепер йдемо в ногу з временем? Я можу на нашому ринку покупати екзотичні фрукти, які я обично заказую в Інстаграм. Да, дід Петро, да і навіть дешевше. Ой, а можна я попробую цю хурму? Конечно, куштуйте, куштуйте. Ага. Не хурма, а мед. Угу. Мед? Де мед? Де мед? Ні, ні, це хурма. Мед. Дайте мені кілограм. Ні. Два. Два. Ага. Хорошо, а мужчина? А, мені дайте, будь ласка, оце скуштувати. Ось скуштувати. Це таке смачне, зараз, як вам сподобається. Давай. Ать? А що це? А це манго. Треба запам'ятати, як воно правильно називається, ага, щоб більше в житті ніколи його не куштувати. Мед, мед. Професіонал мені теж. Іринко, ти хоча б предупреждала, що в тебе товар не першої свіжості. Я так репутацію теряю. Звісно, не першої свіжості. Він вчора цілий день на сонці пролежав. Блін, ну що тепер робити? Як що? По-перше, зі мною розрахуватися. Так ми з вами за 2 кілограми хурми домовлялися. Та на хурба мені твоя хурба. Блін, Вера. Короче, Петро, бери, что хочете, выбирайте себе. Алло, Верунчик, приветики. Да, все хорошо, торгівля йде повним ходом, людей море. Все розбирають. Ні, ну це дуже добре, що торгівля йде. Ага, бо Сашко кожні 5 хвилин питається, чи коли ти йому гроші віддаш. Ну не знаю, напевно, готує мені якийсь сюрприз на зустріч випускників. Ага. Ну все, тоді він завтра вечором прийде за грошима. Давай, пак. Ага, почекай, я тобі зараз скину 2 фоточки з нарядами і скажеш, яка тобі більше подобається. Ага, давай, цьому, пока. Сашко, давай сюди будеш зараз мене фоткати. Що, опять? Ну я опять, а знову, давай. Ага, дякую. Так. Юрчик, кось сюди, бери картонку, пиши, пиши на картонці, значить, розпродаж, знижка 50%. Треба хоча б по собівартості це все продати. Не хочу вас засмучувати, але ваш товар вже ніхто і даром не візьме. Ваші фрукти вже бродить почали. Бродить. Бродить? Віра, ну от як їй сказати, що грошей нема? Вона мене вб'є! Кум. При чому тут кум? Я кажу, Віра мене вб'є! Кирилич, нам потрібен кум! Юрчик, тебе що, ломка почалася? Так, все, збирай бистро це все. Я знаю, що робити. У мене є план. Мені нужен кум і мій самогонний апарат. Давай. Збирай. Кум так кум. Давай. Тірять вже нема чого. Давай. Та й випить мені теж би не помішало. Збирай.
Несли вже бігом. Круто пахне, да? І це ти ще навіть не куштувала. О! Вкусненько? Звісно. Називається екзотик. Це асорті з всіх фруктів, окрім авокадо. Угу. Воно давало такий непонятний оттінок. Я, чесно кажучи, навіть і кльопа не куштувала, угу. Не захотіла. І що, як думаєш, продасте? Обіжаєш. Пішли на вулицю. Вау! Ніфіга собі! Ага. А кума, можна не підмінити, а то маракуя закінчилася. Чула? Маракуя закінчилася. Маракуя закінчилася. Ласки. Так, рідки вздохніть хорошенько. Вірунчик, значить, Сашко гроші забрав, дуже тобі дякую. А, і, кстати, я там тобі авокадо передала. Попробуй його на хлібчик намазати, дуже вкусно. Ага, да, все, давай, покусики. Чуйки, що, панове? А ви чого такі сумні? Ви все ж продали, це чудово! І тому... Я предлагаю випить за удачну торгівлю. А я за справжніх друзів. А я пропоную випити з друзями то, що лишилося після удачної торгівлі. Опа! Жучара! Сполчара! Давайте. Оп! Опачки! Та де? Ну, вон, бачиш, маленьке таке, блискить. Слухай, якось на картинці цей діамант виглядав більше. Ну... Ну що мені, на зустріч випускників цієї лупою йти чи я? Ну? Дуже гарно. Саш, при чому тут дуже гарно? Я питаю, чи діамант видно? Ну, якщо уважно придивитись, то видно. О, капець, що ж мені робити тепер? Буду надіятися, що у цієї кавунихи далекозоркість. Ну, добре, піду на зупинку. Ага. Так. А ти що, туфлі не будеш вдягати? Саш, ну, звісно ж, буду. Але якщо я їх зараз одягну і по всьому селу пройдуся до зупинки, то їм буде гапли. О, слухай! А якщо тобі туфлі покласти в пакет з-під сережок? Тоді на нього точно звернуть увагу твої однокласники. А? Саша, ти геній! Звісно, мене глянуть спочатку на пакет, ага. Потім на сережки, ну. Потім однозначно спитають ціну. Молодець! Ти знаєш, я дуже радий, що тобі сподобався мій подарунок. Сподобався, дякую. Тільки не забудь, що гроші я тобі дала у борг. Ага, не забуду. Прикинь, ты мегамет. Что ты, да? Прикинь, если бы мне таким меч, я бы им дал бы. Слушай, бы он такой... Вум, вум, вум. Кажу, Ярчик, спеть. И что бы ты ним робив? Ну, я не знаю. Свиней колов. Что сразу свиней колов?
Не знаю, ну, повісь себе замість ліхтарика, щоб він світив, або траву їм косив би, дерева підрізав би. Юрчик, ти такий в мене бодур. Ти недавно порізався об чек з магазину, а тут лазерний меч. А що б ти робив, якби хотів ним в зубах поколупатися, а? О, Господи Боже, це що? Тю, нікого не бачу. Що? Ти куди? Що, куди? Піду магніти з лічильників зніму. Походу, перевірка прийшла. Добрий вечір. Не завадив? Ой, кому вам правду сказати, чи сказати, що не завадив? Хіба так можна пугати? Я думав, перевірка. Так, коротше, кум, якщо що, переночувати в нас можна, але тільки в сараї. Так, а я не хотів. Ну, вас же жінка вигнала. Ніхто мене не виганяв. У мене коза втекла, треба її срочно знайти. Що, реально, коза втекла? Чи придурок? Ні, звісно. У нас все в силі. У нас, так. Чого ще, Риночка, ми підемо, напевно, козу пошукаємо, поки вовки не роздерли, то ж. Чуєте, що? Коза, це ж. Козоіскателі, якщо ви мені вернетеся бухі, то моліться би вас вовки роздерли. Ясно, понятно? Ясно, понятно. Чесно, я не розумію, от наша держава витрачається на ці люки, а? Ведь палки в дирках теж непогано виглядають. Ну, кума, якби держава не витрачалася на ці люки, ми б з вами не мали постійного доходу. Так. Так, треба його, коротше, сховати, поки участковий його не перестане шукати. Угу. А потім поріжемо і здамо на метал. Так, де б тут його заховати, а? Для того, щоб сховати річ, треба покласти її на відьоме місто. На ваш живіт чи що? На ваш язик. Я подивлюся, як ви будете отак от кричати, отак от сміятися, коли Сашко побачив вас цим люком. От я реально не розумію. От чого, коли в селі що-то пропадає, от зразу думають на нас, а? Да. Дійсно. Чого це? Стойте, куме. А якщо ми помалюємо люк в золотий колір і скажемо, що це, типа, ваша медаль зі школи, а? Куме, ви дебіл? Хто в таку фігню повірить? Так, в смислі? Ну, а, чекайте, ну от добре, ви знаєте, як виглядає медаль зі школи? Я ні. Ну от, я ні. І Саша не знає, тим більше. А чого вона тоді така здорова? Ну, скажемо, що ви, типа, дуже добре вчилися. От все точно ніхто не повірить. Ні, ну да. Чуєте? А ну-ка, куме, допоможіть мені її запхнути на верхню полку. Там точно участково шукати не буде. Точно. Він останнім часом собі тільки під ноги дивиться. Милується новими черевиками. А ну-ка, давайте. Обіван, вставай, прокидайся. Що трапилось? Орден джедаїв в небезпеці. Якщо Дарт Вейдер добереться до люка, республіці прийде кінець. Нам потрібно шукати нове безпечне місце. Може, рванемо в Житомир? При всій повазі, обікум, але Житомир не саме безпечне місце. І як вони нас знайдуть, якщо тут просто ідеальна схованка? Давайте краще з вами вип'ємо мандалорської настоянки. Хан Сало, ти не проти? Баю, баю, шкібаю, не лягайте на краю, а не то прийде Чубака і укусить тебе. Є якийсь інгалятор або спрей для носа? Гаразд. Бедуш!
Розбудиш мені дитину, я вам вірку смерті на око натяну, ясно, понятно? Вибачайте, де Люк? Звідки я знаю? Ну добре, де твій чоловік Обі-Ван? По-перше, Обі-Ван. Хоча, в принципі, не буду з тобою спорити. Не знаю, я його зранку не бачила. Може, з Обікумом, може, на рибалку міжгалактичну поїхав, не знаю. А як же ж? Я ж в них тиждень назад всі лазерні вудки конфіскував. Ну, тоді, може, у сараї, у Хан Сало. І взагалі, що я маю за вас вашу роботу робити? Йдіть, шукайте. Ми підемо. Але якщо ти нам збрехала... Йдіть же! Пам'ятай, з нами жартувати небезпечно. Ну, ти подивись на нього. Обі-Ван? Да. Нас розкрили. Сюди йде Дарт Вейдер. Значить так. Виберіть Люк і біжіть. А ми з Халом Салом вас прикриємо. Я б ще думав, будете мене відмовляти. Ну, не знаю, це ваш вибір. Да прибуде з вами сила. Давайте быстрее, быстрее, быстрее. Ось ми зустрілися, Обікум. Де Люк? Не розумію, про що ти. Ну, це така залізна кругла байда. Важча, ніж ця довбана каска. А, ну тепер я розумію, про що ви. Але я вам все одно нічого не скажу. Та в моєму КПЗ смерті Р2-Д2 заговорив. Та в мене навіть закриті пісташки розкололися. Схопити його! Доброго дня, дід Йодо. Прийшов сюди навіщо ти? Ну, поради питатися. Ви ж старець. Не старець я. Кістка ветха в мене просто. І взагалі я магістр. Та хоч бакалавр. Коротше, дід Петро, мені треба знайти силу або сховати Люк. Силу? Тобі? А? Подумаємо, давай, де заховати Люк. Ну, будь ласка. Ну, за мною жениться Дарт Вейдер. Якщо я не знайду силу, нам з Люком хана, кінець. Гаразд. Подобаєшся мені ти. Ні. Ну, не прикалуйтесь, ну, серйозно. Ну, мені треба знайти силу. Завдання тобі. Перевірочне. Волю сили твою перевіримо. Повинен ти не з'їсти хвилини протягом вареники. Ага. Самого важкого завдання почали. Ладно. Ну що, ти готовий сказати, де Люк? Якщо ти будеш співпрацювати зі слідством, я скошу тобі пару світових років. Я тобі нічого не скажу. Тьфу! Ах ти ж, сміття міжгалактичне. Та я тебе порошок зітру і по контейнерах розфасую. Говори, де Люк! Ну добре, я скажу. А так би одразу. Люк, тебе на голові. Ай! За п'ятий раз. Силою волі і волею сили повинен ти володіти. Чому тут сила волі? Я їсти хочу. Ти повинен
силу відчути. Лягай на землю. Скористуйся силою і піднімайся. Ага. Зрозумів. Спробуй ще раз. Скористуйся силою, юний подаван. Вау, круто. А, получилося. Получилося. Ну що, тепер я володію силою. Візьми цей меч. Без нього туго доведеться тобі. Вау. Напевно, батарейки сіли. Поміняй їх і будеш готовий, вже не юний падаван. Дякую. Принцесочка Леечка, чужа, у нас є батарейки? Батарейки є тільки в іграшках малого. Їх не можна брати. А ну ж тобі? Та, понімаєш, Дарт Вейдер захопив Обікума. Його треба рятувати. Ой, нічого з твоїм Обікумом не станеться. Не перший раз. Посиди трошки, може порозумніше. В смислі? Він у в'язниці не виживе. Там же не наливають. Ну так поверніть люк і все. В смислі? Тоді буде кінець республіці і всім нашим планам. Гаразд. О, дякую тобі. На, бери батарейки з іграшки. Дякую, Лєєчко, дякую тобі дуже. Лі. От як вони так швидко сідають, а? От казали собі, продвинута галактика, а батарейки робити так і не навчилися. Блін, як же ми тепер Обікума спасемо без меча? Ну не знаю, поїдь на ринок рабів, купи новий. Точно. А оце хороша ідея. Завтра так і зробимо, а зараз спати, тому що я щось трішечки замахався. Чекай, а як же Обікум? Ну, я уверен, що він зараз у в'язниці сидить і спить. Ну да. Да. Слушай, ну не катують же ж його, правильно? Ну так. Я тебе останній раз питаю, де Люк? Ти вже останній раз 5 разів питаєш, брехло! Ти мене задовбав. Зараз ти точно розколишся. Ну, так. Щось нічого не зрозуміло. Секундочку. Ага, ага, ну тепер ясно. Принесли? Скоріше заносьте. Подивись, вона ідеальна. Всередині божественний нектар. Хочеш його? Ну, було б непогано. Говори, Далюк! Ти що робиш? Не треба? Говори, пляшка вже майже порожня. А я оптиміст, для мене пляшка наполовину повна. Ну, будь ласка, не треба. Говори! Я не можу на це дивитися, ні! Говори! Тут ти, а? Переборщив. Так, попелюшка, повитирай тут все. Настойку назад в пляшку, завтра продовжимо. Свіжі раби, розтаможені, незамінна річ у господарстві. Посуд помою, скопають город,
розважить жену, поки ви відряджені на другій планеті. Чуєте? А? А є батарейки на меч? Які? 6S. Ні, 6S нема. А які є? Ніяких нема. Куперова, а? Смотри, зуби є. Вищий сорт. Та мені раб не нужен, мені батарейки треба. Ти мені? Ні, в Мандалорському укоряги, звісно, тобі. Да. Речі, в мене є те, що ти шукаєш. Ну, сам знаєш, що батарейки зараз як золото, та й не сезон. Ну, ви цену не набивайте. Ну, блін, треба було спробувати. Так що вам, які? Подешевше, подорожче? Давайте подешевше. Ага. Будь ласка. Тетяня, справа серйозна. Давайте подорожче. Ага, пожалуйста. В смысле, так це ж ті самі. Так в мене немає інших. Тоді давайте подешевше. А подешевше теж нема. Виберете чи ні, голову морочте, мужчина. Ну все, хана тобі, Дарт Вейдер. Ану, звільни мого друга! Ви подивіться, хто до нас завітав. Обі-Ван! Вируби це! Да ладно тобі, Обі-Ван. Норм стріляльчик. Невже я запізнився? Дурень, тебе навіть не довелося шукати. Ти сам прийшов. Майстер Йода? Майстер Йода? Відчув, допомога потрібна тобі. Потрібна тобі була моя допомога. Коротше, відчув. Вам мене не здолати. Ви занадто слабкі. Біжи, Обі-Ван, за допомогою ти. Нічого. Я зараз наберуся сили і повернуся. І краще біжи за допомогою. Мене нікому не перемогти! Леєчка, сонечко, тут таке сталося. Так, якщо ти знов бачив, як імперський голова на своєму джипі збив корову, то мені це не цікаво. Ні. Дарт Вейдер захопив усіх наших союзників. Їх треба рятувати. Слухай, а може рятувати людей то не твоє? Чим більше ти їх рятуєш, тим більше в КПЗ у Дарта Вейдера. Невже нема більше ніякого способу їх врятувати? Наших друзів. Є тільки одна істота, яка може перемогти Дарта Вейдера. Пан генерал штурмовиків? Ні. Щось більш могутніше. Імператор магазину Палпатин. Господи, ну подивись на себе, ти вже ж язиком не в'яжеш. Я в борг тобі не дам. Я тобі вже сказала, розплатишся за стару випивку, тоді приходь. Ой, поговори мені ще. Палпатін, нам потрібна твоя допомога. Ага. Юрчик, в лазерний зошит я більше тебе не запишу. Ти вже вирішив через мою подругу до мене підкатити, так? Да? Палпатін, нам дійсно потрібна твоя допомога. Да. Ти можеш вплинути на Дарта Вейдера, а то він ще розійшовся. А на хіба мені це потрібно? Ну як? Заради нашої дружби. Так, да, заради вашої дружби. Палпатін, будь ласка, він тільки тебе послухає. Він тебе боїться більше, ніж свого начальства. Так. Да. А я обіцяю розрахуватися по зошиту. А ну-ка, розраховуйся. В смислі, що прямо зараз? Ні, я маю на увазі на протязі тижня, ну хоча б. Що з вами робити? Гаразд. Пішли.
Палпатінушка, привіт. А що ви тут робите? Це ти мені розкажи, що ти тут влаштував. Да. Швидко всіх відпусти. Я не можу, вони люк вкрали. Слухай, здався тобі той люк? Значить так, якщо ти зараз же їх не відпустиш, то ти залишишся цілий світловий тиждень без космічного тіла. Ну, Палпатінушка. 3 тижні. Ну, добре, добре. Силою віри володієш ти тепер. Дякуємо, Юрчик, що врятував нас. Ти що робиш? І який взагалі тобі Юрчик? Я Обі-Ван. Юрчик! Ти що, Обі-Кун? Ти ж з глузду з'їхав, що ти робиш? Юрчик! Господи. Куми, ну слава Богу! Я вже думав, ви не оговтаєтеся. Обі-Кун? Чого? Я бачу, вас по безтолковці нормально так довбануло, да? Ну нічого, нічого, перевіримось на струс. Нам треба повернути люк. Ага. Я бачу, без перевірки, понятно. Струс по-любому, да? Ні, Куме, нам треба повернути люк, бо з ним буде дуже багато проблем. Куме, я тебе умоляю. Які з ним можуть бути проблеми, а? Тихо. Кльопа, це ти? Фу. Хіба можеш так пугати? Ну ти й хропеш. Вже. Прям як моя жінка. Кричу, слухай, сюди, давай. Йдемо за двійним люк. Куми? Бери. Нам треба його повернути. Почекай. Тобто ти хочеш сказати, що ми маємо повернути літр горівки, дві новенькі вудочки, закусон і новий акумулятор? Відько, нам треба його все-таки повернути, так буде краще для всіх. А всього то, що ви перечислили, окей, я вам куплю. Ого, а я бачу, ви так реально довбанулись нормально. Окей, я согласен, тільки там, куми, ще був новенький телевізор. Ну, ти палку не перегибай. Бери люк і понесли. Вертати.